Раніше партії повністю утримувались олігархами. Потрапивши до влади в результаті виборів, депутати ставали за конвеєр заангажованих рішень. Політичну корупцію було складно викрити та довести. З 2016 року більшість грошей партіям буде давати держава. Роль спонсорів у партійному фінансуванні зменшиться. Фінансова звітність стане прозорою. Будь-хто зможе виявити порушення та повідомити про них. Приєднуйся до виховання справжніх політиків.